Це Руслан Музичук, речник Нацгвардії України. Пане Руслане, ми вас вітаємо. Слава Україні! Доброго ранку. Доброго ранку. Пане Руслане, якщо говорити про ситуацію на фронті, розкажіть, будь ласка, де зараз бійці Нацгвардії, власне, проводять свої бойові завдання, несуть службу, скажімо так, і де нині найгарячіше, який характер цих боїв? Зараз ми бачимо те, що протягом доби минулої відбулося 121 бойові зіткнення, тобто активність противника по всій лінії фронту, вона досить висока. Звичайно, що мали місце спроби штурмових дій по півночі Харківщини, і те, що досить активна активність ворога висока саме на Курахівському, на Покровському напрямку. І за попередні дні ми бачимо, що велика кількість боєзіткнень відбувається саме на цій ділянці, і навіть протягом цієї доби третина із них саме це ці напрямки. Що стосується Харківщини, зокрема, то тут продовжують виконувати задачі і наші підрозділи спеціального призначення з метою того, аби знищувати групи піхоти і придушувати спроби штурмів ворога, зокрема, в бік села Липці. Активність противника біля Вовчанська. Підрозділи спецпризначення виконують задачі разом з іншими силами оборони, зокрема, і прикордонниками, збройними силами. Ну і також Національна гвардія тут залучає інші свої підрозділи, які мають також артилерію, ефективно використовують безпілотні літальні апарати. Наші бійці відмічають, зокрема, по Харківщині ворог продовжує використовувати саме піхотні групи. Це кількість їх до 10, подекуди до 20 чоловік, які намагаються пройти чи в сторону населених пунктів, чи зайняти певні географічні ділянки, посадки. Проте ця активність, вона моніториться, ми бачимо, що за останній час ворог суттєво зменшив кількість штурмів, завдяки чому і наші, завдяки роботі нашим підрозділам Сил оборони, нанесено вогневого ураження, вдалося стабілізувати ситуацію саме по цій ділянці. Так, пане Руслане, по Харківщині докладніше. Скажіть, будь ласка, чи видно, якщо так, то за якими ознаками, що ця наступальна операція на Харківщині, вона призначена для того, аби відтягнути наші війська з інших напрямків, зокрема, з Бахмутського, з Донецького загалом? І чи можна її взагалі розцінювати як окрему повноцінну наступальну операцію на окремо взятому напрямку? Ну, звичайно, що навіть після того, як розпочався сам наступ на півночі Харківщини, ми бачимо, що штурмові дії по інших ділянках фронту, вони не припинялися, активність ворога не зменшувалася. Відповідно, є, скажімо так, і підстави вважати те, що, звичайно, окрім того, щоб ворог мав спроби захопити певні населені пункти, ділянки місцевості, інша задача була – це відтягнути резерви, зокрема, які виконують задачі на Лиманському напрямку, на Куп'янському, в районі Часового Яру, створивши собі певні передумови для подальшого просування, тому що, знову ж таки, протягом навіть останніх днів ми бачимо, що активність противника і на Куп'янському, і на Лиманському, і відносно Часового Яру, вона суттєво не зменшувалася. І, відповідно, зараз ми бачимо, що противник намагається також підтримувати певні і диверсійні дії і на Сумщині, і вздовж кордону по Харківщині, і тривають спроби штурмів. Тобто, звичайно, що ситуацію по лінії фронту завжди треба розглядати у комплексі, враховувати те, що ворог подекуди може проводити і так звані демонстраційні дії, і вся ця ситуація, ну, вона береться до уваги для того, аби планувати застосування сил і засобів Сил оборони України. Пане Руслане, скажіть, будь ласка, як нині із застосуванням техніки, зокрема, з боку ворога? Тому що вчора читав повідомлення, що нашим бійцям, наприклад, можуть додати кілька вихідних днів за знищення тої чи іншої техніки, там різне озброєння. Поки не верифікував цю інформацію, просто от новина з'являлася у стрічках врешті, і тут детальніше про техніку насамперед. Як ворог зараз діє, що вони застосовують здебільшого, і чи не бояться, тому що мінування місцевості, воно досить значне на всіх ділянках. Ми зараз бачимо дійсно, що застосування противником великого застосування саме механізованих колон чи бронетехніки, воно не спостерігається, звичайно, на напрямках, де є велика активність ворога, де є спроби просуватися, прорвати оборону, застосовуються і танки, і інша бронетехніка.
Цієї доби за результатами бойової роботи гвардійці знищили один танк, 7 одиниць бронетехніки, це БТР, БМП, МТЛБ, 7 автомобілів, також 2 склади БК і 7 артилерійських систем. Тобто бачимо, що відносно застосування ворога саме бронетехніки, воно не досить велике, тому що, наприклад, в лютому місяці були тижні, скажімо так, або дні, коли це було декілька десятків одиниць бронетехніки до 10 одиниць танків. Це я говорю саме про підрозділи Національної гвардії. І що стосується саме, яку техніку застосовують, то ми бачили навіть останні дні з'являлися повідомлення, те, що підрозділи Нацгвардії на Лиманському напрямку знищували і танки, зокрема танки, які мали додатковий захист, тобто обшиті пластинами металу, які там захищають проекції бокові танки, верхні проекції. Проте таких танків лише цього тижня було знищено 3. Звичайно, що стосується мінування, ми бачимо спроби застосування ворогом інженерної техніки, танків-тральщиків, тобто яка техніка, яка саме використовується для розмінування, для, як кажуть військові, пророблення проходів у мінних загородженнях. Тобто, знову ж таки, це додаткова техніка, засоби, які використовуються противником, аби створити собі передумови для наступу, для штурму на тій чи іншій ділянці. Що стосується, знову ж таки, інженерної техніки, то з початку тижня гвардійці знищили 6 одиниць різної техніки, тобто яка допомагає влаштовувати загородження, яка допомагає обладнувати інженерно-фортифікаційні споруди противнику, ну і та, яка використовується для розмінування місцевості. Руслане, ви про Лиманський напрямок говорили, що от були знищені там бронетехніка і танки з додатковою бронею, і ці пластини, вони десь точкові, чи це оці гаражі, які вже, ну, звикли називати в соціальних мережах? Другий варіант. Тобто, ну, якби бронетехніка, танк, яка, по суті, суцільно зашита там з верхніх, з бокових проекцій, з метою того, аби, ну, ворог таким чином намагається убезпечити свою техніку від, в першу чергу, і влучання FPV-дронів. Ну, бійці, які виконують задачі саме по цьому напрямку, по деяких інших, де траплялася така техніка, вони кажуть, що на неї просто іноді треба більше дронів. Пане Руслане, стосовно втрат ворога, ми щодня надаємо інформацію з офіційних звітів про те, скільки ворог втрачає в особовому складі і в техніці. І, направду, цифри щодня, ну, доволі високі. За 1000 людей, окупантів, і в техніці доволі високі показники. За рахунок чого це передовсім зараз вдається робити? І на яких напрямках все ж таки ворог несе зараз найбільші втрати? Перше, що треба розуміти, коли ми говоримо про завдання втрат, це те, що ворог дійсно залучає велику кількість саме живої сили піхоти для штурмів на різних напрямках, зокрема і на Харківському напрямку. Навіть за офіційними даними, які розміщує Генеральний штаб, ми бачимо, що лише минулої доби це більше 100 військовослужбовців вбитими і пораненими лише на Харківському напрямку. Ну і, звичайно, інші напрямки, де ведуться активні бойові дії. Дійсно, що групи піхоти, які висуваються штурмувати позиції, які висуваються зайняті ділянки, ну і які висуваються, зокрема, на автомобільній і малогабаритній чи легкоброньованій техніці, вони знищуються підрозділами Сил оборони. Це перше. Друге, ми бачимо, що ворог так чи інакше постійно намагається проводити поповнення своїх втрат, підтягувати резерви. Разом з тим, я деталізувати не буду, а просто скажу, що, наприклад, і по Харківському напрямку, той особовий склад, який з 10 травня противник застосовував, ті батальйони і, скажімо так, військові частини, багато із них зазнало втрат, і, по суті, ну, завдання великих втрат, воно в першу чергу військова частина чи підрозділ втрачає боєздатність, його треба або виводити на відновлення, або поповнювати. Таким чином наші військовослужбовці, зокрема, утримують багато ділянок за рахунок того, що ворог несе багато втрат, в першу чергу, в живій силі. Інше, це, звичайно,
грамотна оборона і нанесення втрат по логістиці і по бронетехніці, іншим вогневим засобам противника.